Віршик про перший раз. Це в начале ночі, чи в кінцьові дня, твої добрі очі никали на ня, і по них без слова знали би дурни, ото що ти готова датися мені. Та й відкрита книга, кажуть, сій порі, хочеш, щоб двигав я долі горі, пахла команиця много друг трав. Кой тебе за цицю ласково взяв, чиню так і треба. Ти завто мовчиш і лишень про себе тихо щось мочиш. Тяжко дишать груди, сіпаться нога. Зараз файно буде, моя дорога. Раз лиш тепла біла струйка потекла, двигаю далі, бо взайшов екстаз. Так даю корову я в перший раз.